Протягом сьогоднішнього дня увесь колектив 12-го каналу працює над тим, аби інформувати вас щодо російсько-української війни, як зберігати спокій у такій ситуації сьогодні. У нашій студії розповість психолог Антоній Мельник. Вітаю вас! Власне, зараз люди масово знімають готівку, величезні черги до супермаркетів, величезні черги на автостанції. Розуміємо, що це неправильно. А як тоді чинити і діяти вірно? Ну, в першу чергу, доброго здоров'я. якось сказати, добрий день, навіть і не наважуся, тому що він не дуже у нас сьогодні добрий. Але, ну, в принципі, життя продовжується, і ми повинні вести себе адекватно і відповідно до обставин. Взагалі, зокрема, Волинь і вся Україна пройшли такі моменти емоційної психологічної напруги. Ми пережили аварію атомної електростанції. Це був перший шок, який ще був давно, і не всі його пам'ятають. Після того було ще ряд таких неприємних масових подій в нашому житті, які суспільство певним чином. Мобілізувало, дало встряску, і на сьогоднішній день ми теж знаходимося в стані екстремальної ситуації, але сказати, що це щось зненацька, що це раптово у нас появилось, ми не можемо, тому що ми всі дивимось. Засоби масової інформації, сприймаємо ту інформацію, яка надходить, і розуміємо, що рано чи пізно загострення мало якесь відбутися. І через те, переважно в більшості людей адекватна реакція на все це. Звичайно, є тривога, звичайно, є хвилювання. Це нормальна реакція на певні небезпекові ситуації, які є або можуть бути. Причому до цього потрібно готуватися не тільки як для війни, а для цього потрібно бути готовим на будь-який випадок екстремальної ситуації, пов'язаної, наприклад, не дай Бог з техногенною катастрофою, коли там є аварія на якомусь шкідливому виробництві. Це можуть бути землетруси, це можуть бути якісь природні катаклізми, які теж можуть зненацька нагрянути, І ми до цього маємо бути готові завжди. Але не думати про це завжди і щодня. Але та готовність має бути. І, в принципі, та тривожна валіза, про яку вже давним-давно говорять, і е, ті новини, які ми бачимо через засоби масової інформації, вони свідчать про те, що ну, наш соціум мобілізований. Ми, в принципі, були готові до цього, але мабуть. От волиняни, лучани в першу чергу не були готові до сьогоднішнього ранку і до конкретних звуків, які вони ну не так чули в своєму житті. Да, у нас е, були моменти таких виробничих звуків, коли тут е, ремонтували е, мотори. Авіаційні кофе. Коли, коли, зрештою, там... військові літаки, літаки літали, абсолютно але ми знали, правильно. що вони нас захищають, так, все гаразд. Так, і до цих звуків ми були готові. Сьогоднішні звуки, які вперше почули лучани, вони, звичайно, засоціювали з певною небезпекою, і це адекватна реакція на небезпеку. Ми керуємось інстинктом самозбереження, якщо людина абсолютно байдужа до таких звукових подразників, це говорить, що, мабуть, в психології людини щось не гаразд. Сильна загальмованість такого не має бути через те, тих, хто сьогодні хвилювався, тих, хто на сьогоднішній день пережив якийсь момент нервового збудження, не бійтесь цього стану. У вас адекватна реакція на неадекватну ситуацію, тому що вибухи в мирному місті на сьогоднішній день це неадекватна ситуація, але психіка реагує адекватно, тому не потрібно сильно перейматися тими станами. Які у вас ви сьогодні пережили? Нам до цього казали, що потрібно е, обов'язково зберігати той мир, мир життя, який був до цього. Ходити на роботу, зв... обідати там, де завжди. Але станом на сьогодні е, телефонують масово роботодавці, кажуть: не приходьте, залишайтеся вдома. І людина, навпаки, їй це ще більше лякає. Що ж їй тоді робити вдома, як не сидіти, не читати новини, не гортати, не хвилюватися. Що, чим зайнятися, як правильно? Ну, взагалі тут правильно і неправильно не може бути, і потрібно віддати належне нашим працедавцям в тому плані, що вони можливо десь фінансово втрачають, але вони дійсно розуміють ту політичну ситуацію, яка склалась на сьогоднішній день, ідуть на ці свої жертви ради того, щоб зберегти здоров'я людей, і їхню безпеку. Через те, їх засуджувати, мабуть, не варто. Але дійсно, що робити людям, які не пішли на роботу, які не пішли на навчання. І, до речі, ну, прямо перед ефіром, по дорозі до вас мені зателефонувала студентка, сильно схвильована. У мене перед цим сьогодні були заняття по екстремальній ситуації і по психологічному супроводу. А це з іншої групи сильно схвильована, схвильована тим, що е, вона не здала першу сесію, була хвора тоді. І в неї немає питань до заліку, які я їй негайно маю сьогодні дати, бо вона дуже хвилюється за це. Це, це реальний факт, який був сьогодні. І я думаю, можливо, вона слухає. Мене привіт, хорохорину нашому, дає такі студенти, які дійсно дбають про свій факт, про своє навчання навіть у таких ситуаціях. Я десь душі її похвалив, хоча залік вона мені звичайно повинна здати. Тобто, до чого я все це веду? Життя продовжується, і ми повинні займатися тими справами, якими ми займаємось. Мені сьогодні е, сусід розповів, що е, зайшов в магазин і побачив, як е, чоловік е, закуповує е, продукти, але в нього листочок на, в руці. Виявляється, що сьогодні все на день народження. І вони закуна запрошували гостей. Вони не знають, гості прийдуть чи ні. Але каже, незручно буде, як я не накрию стіл. Але дивитись на цю людину, яка скуповує там більшу кількість продуктів, ніж як завжди, це вже може посіяти паніку. Ага, він бере, значить, і мені потрібно. І отак, от от по методиці снігової кулі, оце може призвести до ажіотажу і до неправильних дій. Через те на сьогоднішній день дуже важливо бути самому в спокої ради близьких своїх, тому що оцей неспокій і паніка, чи якісь зовнішні прояви емоційного збудження, вони передаються іншим і причому передаються з більшою силою. Це, це щось на зразок от, українського все-таки письменника Гоголя в його ревізорі, з чого почалась паніка в тій загнилій Росії. З того, що голодний Чичиков заглянув через плече і побачив, що їдять там дармоїди. А вони сприйняли його як перевіряючого. Ось так у нас одна й та сама інформація, вона може інтерпретуватись по-іншому, і ця закупівля на день народження може стати для когось зразком, ага, він бере і я маю брати. Через те потрібно зважено й тверезо дивитись на оточуючий світ, і головне зберігати свої. Свій внутрішній емоційний стан у рівновазі, для того, щоб це не передавалось для ваших близьких. Якщо ви хочете, щоб ваші близькі не хвилювались, в першу чергу не хвилюйтесь самі. От, власне, знаю, що діти дуже відчувають, коли їхні батьки хвилюються, і одразу переймають цей настрій на собі, на себе. Як батькам діяти, як пояснити дітям, що відбувається? Ну взагалі на е, сімейному консультуванні я з батьками провожу такі теми, і, і в мирний теж час теж, що будь-який конфлікт і будь-які емоційні. Стосунки в сім'ї, навіть діти, які ніби роблять вигляд, що вони не чують, вони відображаються на їхньому внутрішньому емоційному стані. Діти дуже чутливі до змін емоцій дорослих, і вони переживають їх, не завжди можуть проявити це переживання, а внутрішньо вони переживають. І через те дитячі травми вони більш гострі ніж травми дорослих, що ми не завжди можемо побачити цю психотравму дитини. Її емоційний стан вони зовні можуть не проявляти цю, але вони вбирають оцю атмосферу напруженості і реагують на неї внутрішньо. Через те хотілося би теж звернутися до дорослих. ну конфлікти в сім'ї це взагалі в будь-який час вони не є. Е Правильними, але особливо зараз в присутності дітей реагувати там на ті повідомлення, які йдуть в засобах масової інформації, обговорювати в присутності дітей, куди їхати, куди тікати, де в нас тут зараз підвал найближчих, збирати ту ж саму тривожну валізу, речі і все інше. Якщо навіть це робите, ви робіть це мягко, толерантно, не створювати атмосфери напруги і паніки, тому що діти дуже чутливі до цього. І діти дуже вразливі через те ради дітей. От не потрібно проявляти такого гострого емоційного реагування. А як їм пояснити, що відбувається? От прокидається рано дитина від того, що чує якісь невідомі йому звуки. Як пояснити mm -hmm. їй, що це? Е, знаєте, я. Працюю в плані екстремальних ситуацій і психотравматології уже ну мабуть з 2014 року, коли ми почали працювати з екскомбатантами, бійцями, які приходили з лінії з фронту. І е, нам дуже допомогли ізраїльські психологи. От вони в 2014, 2015, 2016 році приїздили в Україну, проводили з нами тренінги для того, для того щоб передати свій власний досвід, тому що їх подібна війна триває більше 30 років. Гібридна війна, і вони настільки зуміли мобілізувати суспільство, що в принципі там сирена, авіаналіт. І коли там спрацьовує залізний купол і десь вибухають ті ракети, перехоплені чи деякі навіть падають на житлові будинки, це не створює паніки серед населення кожному житловому будинку громадянина Ізраїлю є зона безпеки, є куточок. Де вони почувають себе найбільш безпечно, це може бути підвал, це може бути більш підсилена, забітонована там стінка, куток. Але вони знають, що робити, коли є сигнал тривоги. І це виробляється в їх з дитинства. Мені показували фотознімки дитячого садочку, де бомбосховище зроблено у вигляді крокодила казкового, розділеної пащею. Він розмальований. І в момент, коли виють сирени і йде артобстріл ракетний обстріл хасанами, то діти знають, куди їм іти. Причому робиться це по діловому, навіть ігровій формі. Тобто про паніку мова не йде. Іде мова про певний ритуал, який повинні здійснити діти. Звичайно, що вибухи і якісь їх наслідки кожній дитині довести як ігрову діяльність, якусь це важко, і не потрібно, мабуть, цього робити. Але саме головне, щоб дитина не відчула гострих реакцій панічних з боку дорослих. Гаразд, якщо говорити про дітей, то думаю, зрозуміло, а про дорослих, про бабусь, дідусів, які можливо бачили навіть подібне раніше, і вони його дуже бояться і не хочуть і близько, аби тут подібне відбувалося. Як пояснити їм? Як роз'яснити їм, яку інформацію, якій інформації довіряти, якій ні? Як от в них вселити віру? Ну, в першу чергу, мабуть, як я вже сказав, своїм зовнішнім виглядом. От в парамедиків медики, які надають екстрену невідкладну допомогу е, в момент екстремальних ситуацій, теж те навіть природні катаклізми, військові дії, дорожньо-транспортні пригоди чи будь-яка екстремальна ситуація, в їх є золоте правило бути врівноваженим. Якщо парамедик буде вводити якісь робити ін'єкцію, в нього тремтять руки. То що вже говорити про пацієнта, який все це бачить, через те дуже важливо і з дітьми, і з старшими людьми бути врівноваженим, не навіть надмірно не заспокоювати, тому що це надмірне заспокоювання, воно може ще більше стривожити. Потрібно бути діловим і ритуалізованим. Тобто повинні бути якісь дії метушні, без паніки, чіткі м'які дії прирівняні до буденного життя, і тоді оця зовнішність вона завжди переходить у внутрішній план дій, так звана інтеріорізація. коли зовнішні обставини, коли все нормально, коли все спокійно. Тоді і на душі стає спокійно все це через те з дорослими людьми, навіть тими, в кого може бути ретравматизація. От я був на нашому Луцькому радіо і підключилася одна з волонтерів, яка керує громадською організацією з Донецька. Вона на нашій території, вона давала рекомендації, теж пов'язаними з тривожною валізою, і вона настільки тонко зуміла розповісти, як, де зберігати документи, щоб вони під контролем були. І оця робота з старшими каже, це дуже важливо. Вона на це дуже багато уваги приділяла, тому що вона сама пережила це тоді, коли йшли бойові дії. Тому робота із старшими людьми, які вже мають такий нехороший й досвід асоціативний, можливо, чи діти війни, які ще це пам'ятають, чи уже, е пізніше покоління з ними потрібно бути обережними. Але разом з тим не переграти, не перестрахувати себе, тому що це може спровокувати ще більшу тривогу разом з тим про цю інформаційну гігієну. Можливо, е, хочу поговорити з вами раніше. Говорили про те, що якщо тебе це дуже травмує, то краще там не читати новини, не відкривати. Розуміємо, що в нинішніх умовах це просто неможливо і, напевно, не зовсім свідомо, як тоді правильно діяти, чи підписатись на якийсь один е, там чи телеграм-канал, чи на якийсь один канал. Начинали дивитись спостерігати інформацію, чи все-таки слідкувати з декількох, як правильно діяти? Ну справа тим, що наш інформаційний простор дуже насичений, перенасичений різноманітними джерелами, і в Україні взагалі можна було почути одну і ту точку зору з полярних якихось кутів бачення, тому що у нас дуже розвинена політична опозиція. І через те одне й те ж саме дійство могло розглядати з під різним кутом. Дуже хороший симптом інформаційній безпеці на сьогоднішній день це те, що мобілізувалися всі засоби масової інформації, і на сьогоднішній день опозиції уряду, якою вона в нас дуже сильна є, її практично немає. На сьогоднішній день всі згуртувалися навколо того, що в нас є спільний зовнішній ворог. І Через те всі державні телеканали, радіоканали, які існують, вони найбільш достовірну інформацію дають. Дванадцятий канал. Обов'язково так. Е, тому що е, це психологічна, це інформаційна війна. І в першу чергу, в дуже багато велику ставку ворог робить на фейкові повідомлення і на тих, хто хапається за це. Є такий психологічний механізм слухи. Називається це соціальне явище, яке появляється з нахилом на негатив. От ніколи не почуєте слухів, що підвищується зарплата. А чули, ніби зарплату підвищать, що долар впаде, а гривня стане вищою, а те, що буде інфляція і. І, і, і затримки зарплатою, оце зразу ж починає поширюватись на загал. Негативна інформація вона набагато швидше сприймається і поширюється, і на це розраховані фейкові новини ворога. Через те потрібно слухати і дивитись суто офіційні державні канали, вони є найбільш достовірними. Ну і розуміємо, що в цьому є і якась певно психологічна маніпуляція, або люди ще більше лякалися, хвилювалися, можливо, навіть виїздили і от те, що відбувається нині. Знаю, що до цього ви спілкувалися протягом тижня чи навіть більше з українськими військовими, які на волині прикордонниками, які на волині служать. Розкажіть детальніше про настрої, що вдалося. Поспілкувавшись з ними, які висновки зробили. Ну я не можу в деталях все розповісти, де я був і про що ми говорили. Але в загальному я хочу запевнити наших волинян і взагалі жителів України, що наші військові на сьогоднішній день ну може буде некоректно не в образу тим, хто в 2014 році воював, це, це був дуже важкий період, але армія сьогодні це не армія 2014 року. Це вже дійсно війська, в тому числі і прикордонна служба, які мають досвід, який вже передають закордонним іноземним спеціалістам військовим. І цей досвід на сьогоднішній день він підкрес... підтверджений реальними фактами. Прекрасний емоційно-психологічний клімат. Єдине, що може вплинути на настрій наших військових, це погода. от. Мжичка, такий холод, але вони й до цього готові. По-перше, вони є обладнані місця, їм сухо, їм тепло, їм ситно. І ми робили ставку на те, що ну, навіть озброєння воно не грає такої важливої ролі, як сила духу. Тобто мотивація і впевненість собі. До речі, психологічно, ті, хто захищаються, вони завжди сильніші, ніж ті, хто нападають, Абсолютно. правильно, тому що є таке англійське слово belief – віра. От ми віримо, що ми праві. Ми не прийшли до когось, ми не на чужій території, і ті, хто стоять за нами, от я кажу про прикордонників, з якими я працював. Вони переконані, що через них не пройдуть, і вони знають чому, тому що за ними стоять люди, які на них дуже сподіваються. Це близькі, рідні і всі інші. І дуже було цікаво е спостерігати за тим, наскільки вони. Е Оця місія, яку вони виконують, наскільки вони розуміють все це. І дуже приємно, що на сьогоднішній день взагалі суспільство, ставлення суспільства до військового кардинально змінилося, яким воно було там 10-15 років назад. Коли там серед молоді можна було почути, а в армію пішов, значить, тебе батьки не, не відкупили, не зумів скоситися, ти молодець. Так, от, умовно. На сьогоднішній день військовий це. Авторитет і надія наша, оце те, що тримає сьогодні армію. Вони це розуміють. Оту відповідальність на яку на них покладають покладає. Ну, наскільки люди. я розумію, от віра людей це теж дуже важливо, правильно? Абсолютно правильно. Так причому хотілося би сказати, що це віра не тільки конфесійна, там у Всевишні сили, це, це переконання в атеїстів, теж при всій е, Повазі і, е, до всіх інших е, віра як переконання, що я на своєму місці, я виконую місію, я е, відстоюю інтереси не тільки свої особисті, а інтереси людей. І через те віра для військового вона дуже висока. Ну а якщо військовий ми їздили разом з капеланами, якщо військовий ще має духовну віру, вона. Вона подвоює його впевненість і, і підносить його і робить його сильнішим. Ну і ще наша віра військових вона взагалі подвоює так, там фронт втричі. Так, Кажуть, так, що потрібно нині вміти радіти навіть маленьким перемогам. Як це правильно зробити, і що це може бути? Е, є такий тест в психології, коли потрібно можна бачити проблему. В чотирьох точках в рамках такого, так як зараз надивитись того телебачення, і все здається, хана вже вже, вже все тікати нема, куди все, все бомблять, все нападають. Але якщо ми розширимо нашу свідомість і подивимось на рівні, того ж за нами весь світ на сьогоднішній день, вже всі нас підтримують і. Ця небезпека, яка є, це не, не просто небезпека мені конкретно. Це загроза нашій державі Україні, і цього ніхто не допустить, щоб прийшов ворог і нас е, гнітив. Через те потрібно розширити свідомість, просто не бачити себе в. В якомусь одному місці в тій ситуації, в якій зараз знаходиться, подивитись на світ, а світ різноманітний, і дійсно в ньому є багато чудових речей. І Знову ж повернусь до своєї студентки. От для неї зараз проблема номер один здати сесію, тому що їй треба продовжувати вчитися і отримати диплом спеціаліста. Є певні буденні справи, які потрібно виконувати, годувати сім'ю, іти працювати по мірі можливості. Тобто займатися своєю справою і жити повноцінним життям. Життя продовжується. І ми в ньому, в цьому вирі, приймаємо участь. І мені здається, ці моменти вони є історичними, вони війдуть в історію розвитку нашої держави. Діти будуть вчити ці ситуації, вторгнення ворога. І все це мене. Але ми повинні гордитись тим, що ми переживаємо все це зараз і переживаємо його. Мужньо, впевнено, з вірою в себе і, і в Бога. Гаразд, дякую вам за нашу сьогоднішню розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами. Нагадаю вам, що гостем студії був психолог Антоній Мельник. Будьте сильними, все буде Україна, і ще обов'язково сьогодні побачимо. З вами. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!